Порошенко, я вважаю, взагалі мав би не їхати на цей саміт. Для чого було туди їхати? Для того, щоб принижувати Україну і українців? Він розказує, що ми там диктували умови, чи не вперше європейцям. Так, а де рішення, які потрібні? 6 років нас годують обіцянками про безвізовий режим. Під цей безвізовий режим Україна виконала всі умови. Однак рішення досі немає. Тому я порадив президенту Порошенку, його президентом обирали, щоб він людям правду казав, а не обманював. І президент має контролювати кожне своє слово, а не балаболом бути базарним. І тому, коли ти про щось стверджуєш, ти маєш бути абсолютно в цьому впевнений. Що стосується результатів саміту, перше, на моє переконання, Порошенко мав би не їхати на саміт, там немає чого робити. Друге, відсутність рішення про надання безвізу для українців – це не тільки проблема України. Це, в першу чергу, проблема Євросоюзу і офіційно Брюсселю, тому що вони продемонстрували перед усім світом, що вони не здатні тримати слово. Вони виставили Україні 144 умови, які ми мали виконати для отримання безвізового режиму. Україна виконала всі до одної 144 умови більше, ніж рік тому. Європейці другий рік нам морочать голову і вигадують різні приводи, щоб не давати нам безвізовий режим. Це означає, що вони, як то кажуть, донецький порожняк не гонять, то донецький і Янукович гони порожняк, і європейці гонять порожняк і тримають українців за дурнів. Я хочу нагадати, що Україна запровадила безвізовий режим для жителів країн Євросоюзу із 1 вересня 2005 року. 11 років, 12 рік європейці без віз можуть їздити до України. Ми натомість такої можливості не маємо. Тому я вважаю, що якщо до кінця року нам не буде надано безвізовий режим, ми маємо з 1 січня 2017 року відновити візовий режим для європейців. Нехай йдуть консульства українські, нехай платять за візи і нехай мордуються так, як мордують наших людей, коли вони з 5 ранку мають займати черги, щоб отримати ту візу, і потім їм ще під вигаданими приводами відмовляють.